Наразі в Запоріжжі проживає близько 3 тисяч ветеранів Чорнобиля. На додаток до державних соціальних гарантій у рамках міської комплексної програми соціального захисту населення в Запоріжжі постійно здійснюється підтримка громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Додаткові виплати роблять наша і вдовам, і чорнобильцям до 14 грудня і до 26 квітня роблять разові виплати. Це з місцевого бюджету, дякуючи нашому голові, сьогодні все це у нас є. І всі питання, пов'язані особливо з медичним обслуговуванням, теж вирішуємо через нашу міську владу. До пам'ятної дати благодійники з громадської організації «Белуга.ua» організували для ветеранів руху святковий стіл та продуктові набори. Сьогодні за ініціативою Запорізької міської ради наша громадська організація прийняла участь у вітанні ветеранів Чорнобильської атомної електростанції. І наша організація взяла на себе обов'язок пережити зиму разом. Тому кожному місяці ми будемо підтримувати всіх ветеранів продуктовими наборами. Цього року розміри допомоги ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС на місцевому рівні було збільшено. З міського бюджету на ці потреби спрямували понад 600 тисяч гривень. Дуже багато проблем. Не тільки у чорнобильців, у багатьох містян, але цю категорію ми повинні звертати більшу уваги, тому що люди хворі і допомога їм просто необхідна. А це і соціальна підтримка, це і медична підтримка, ну і фінансова підтримка. Да, в умовах війни ми не можемо фінансово підтримувати в тому обсязі, хотілося б в якому, але не дивлячись на ці складнощі, потроху збільшуємо цю допомогу. Чорнобильська катастрофа вважається наймасштабнішою серед техногенних аварій у світі. Наразі наслідки вибухів на ядерному реакторі знову загрожують світу. Ліквідатори сподіваються, що такий сценарій залишиться лише в історії. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.